Зрадник України отримав 15 років за допомогу окупанта. Компенсація за альтернативну енергетику. Куди вигідно інвестувати гроші? Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Танки, бронетранспортери та самохідні артилерійські установки. Всього понад 120 одиниць ворожої техніки у перші дні повномасштабного вторгнення Росії провів на власному авто до околиць Києва з Сумської області зрадник, який працював на російське ФСБ. Ворожу колону тоді знищили українські захисники, а російський агент, який після супроводу окупантів повернувся на Сумщину, тепер отримав 15 років ув'язнення. Зрадник також збирав розвіддані про дислокацію та наявне озброєння Сил оборони на території області. З нами на зв'язку Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області. Вітаю вас. Бажаю здоров'я. Уточніть, будь ласка, як саме цей зрадник провів окупантів до околиць Києва? Повторюся, погоджуюсь з вашим текстом, з вашими висловами, що дійсно це завдяки спецоперації, проведеної СБУ, після деокупації цих районів Сумської області, контрозвідники СБУ у Вінницькій області працювали в тому регіоні і викрили цього зловмисника. Як ви бачите на відео, то колона ворожої техніки, яка слідувала населеними пунктами Сумської області в напрямку столиці, проводилась автомобілем, за кермом якого саме був агент ФСБ. Він їх скеровував по регіону, показував найближчі шляхи та місця, де відсутні спостережні пункти Сил оборони. Розкажіть, ким виявився зрадник та за які протизаконні дії відбуватиме покарання? Це виявився місцевий мешканець, особа, яка перебувала і входить до кримінального місцевого кримінального середовища. Він був завербований на початку повномасштабного вторгнення і намагався співпрацювати з ворогом навіть після деокупації регіону. За вчинені дії, завдяки тій доказовій базі, зібраній Служби безпеки України, він був визнаний винним за двома частинами першої і другої статті 111, це державна зрада, і отримав реальний срок 15 років позбавлення волі. Я вам дякую. Будь ласка, прошу. Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області, був з нами на зв'язку. Одну з найважчих зим в Україні через високу ймовірність російських обстрілів прогнозують енергетики. Через минулорічні блекаути бізнес заздалегідь закуповує генератори, а частина перейшли на сонячні електростанції. Так, 7 малих та середніх підприємств Вінниці встановили сонячні панелі різної потужності та ще й отримали за це компенсацію від міста. Виготовляють наповнювачі для йогуртів та соків. Підприємство переробних спеціалізується на вирощуванні та зберіганні фруктів та овочів. Аби продукція не зіпсувалась, восени та взимку працюють холодильні камери. Минулого року, щоб підтримувати безперебійну роботу холодильників під час блекаутів, закупили дизельні генератори. А в травні цього року знайшли альтернативу та встановили сонячну електростанцію потужністю 250 кВт. Це дозволить безперебійно працювати холодильному обладнанню. Це дає, по-перше, зменшити собівартість нашої продукції. По-друге, ми досить незалежні в плані енергозабезпечення. І саме головне, ми надаємо послугу по переробці і зберіганню плодово-ягодно-овочевої продукції, тому наші клієнти, наші партнери повинні бути впевнені в тому, що їх продукція зберігається і енергозабезпечення підприємства досить незалежне. Так само без перебійної подачі електроенергії не зможе працювати підприємство «Промавтоматика», яке спеціалізується на виготовленні та встановленні альтернативних джерел енергії. Саме вони випробовують нові можливості, щоб бути незалежними від постійної подачі світла. Актуально саме зараз, коли йде війна і періодично основний постачальник в особі обленерго інколи здійснює відключення з зрозумілих причин. І якщо є сонячна електростанція з акумулюванням, то в тебе завжди є електроенергія. З
Стабільна робота бізнесу – це наповнення бюджету громади. Тому підприємства, які встановили сонячні електростанції, підтримують фінансово. Частково компенсовують витрати на придбання обладнання. Обсяг компенсації складає 30% від сплачених податків суб'єктом господарювання до міського бюджету за 2022 рік, але не більше фактичних витрат на придбання таких автономних або відновлюваних джерел живлення. Уже 7 підприємств міста встановили у себе альтернативні джерела енергії, і тепер їм точно будуть не страшні блекаути цієї зими. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворощак, телеканал Вінниччина. На найпроблемнішій ділянці міста, саме в районі вулиці Київської, замінюють майже 100 метрів труб центрального водогону. Через несправність водопровідної труби без води залишились найбільші мікрорайони міста. Зношені сталеві труби замінили на нові поліетиленові діаметром 60 сантиметрів. Роботи проводяться складні, адже для покладання труб розкопують довжелезні траншеї. У облводоканалі кажуть, що на цьому тижні здійснюють підключення нового водогону до центрального. Це зношений водогін великого діаметру, який давно потребує заміни. Орієнтовний вік цих труб не менше 60 років. І, власне, дуже довго підприємство йшло до того, щоб замінити тут цю проблемну ділянку. Сьогодні через ці роботи зниженим тиском води у мережі центру міста, мікрорайони Слов'янка, Корея, П'ятничани та Свердловський масив. Без води лише мешканці приватного сектору по вулиці Зарічній. Дорожню карту для ветеранів та поранених військових розробив ветеранський простір разом з Міжнародним фондом відродження. У посібнику пояснюють, як правильно проходити військово-лікарську комісію, оформити довідку про обставини травми, отримати грошові виплати та де пройти протезування. Дорожню карту створили після частих звернень поранених бійців. Захисники не знали, як правильно зібрати усі документи та які довідки повинні надавати військові частини. 500 примірників роздадуть у лікарнях Вінницької міської громади, а також створено буде електронний варіант на сайті ветеранського простору. Власне, найбільш поширені питання, так, вони лягли в основу цього посібника дорожньої карти, яку ми максимально доступною мовою і при цьому не оминаючи нормативно-правові акти. За останні півроку ціни на нерухомість у Вінниці зросли приблизно на 20%, і зростання продовжується, адже попит на житло перевищує пропозицію. Особливо це стосується пільгового житла та вторинного ринку. Повномасштабна війна пригальмувала будівництво висоток у багатьох містах України. Ціни на будматеріали суттєво виросли, а багато людей, які раніше будували житло, нині вимушені тримати в руках зброю. Тож люди вкладають свої кошти переважно у вже здані будинки. Про ринок нерухомості у Вінниці та куди краще інвестувати кошти під час війни – розбираємося у нашому сюжеті. Попри повномасштабну війну, попит на житло у Вінниці залишається високим. Саме попит та відносна безпека у нашому місті формують високу ціну на квадратні метри. Фахівці з нерухомості кажуть, що приблизно 75% людей купують житло для себе, а 25% – щоб на ньому заробити. Інвестори бувають різні. Бувають інвестори, які купують на перепродаж, щоб заробити. Бувають інвестори, які купують, щоб здати це житло в оренду і заробляти, ну, так би мовити, пасивний дохід. А бувають інвестори, які просто вкладають кошти. Наприклад, це можуть бути бізнесмени, в яких досить добрі заробітки. Нерухомість, так би мовити, зберігає, по-перше, від інфляції, а по-друге, елементарно від того, що можна піти і потратити. Раніше люди переважно вкладали кошти у новобудови на етапі будівництва. Втім, після початку Великої війни, щоб не ризикувати і не чекати занадто довго, обирають квартири, які вже здані. В новобудови раніше вкладали досить багато, я думаю, 50 або більше відсотків. На сьогоднішній день це є відносно ризиковано. І плюс багато хто з забудовників не дуже активно будується, тому багато з тих інвесторів, які раніше вкладали в новобудови, йдуть з новобудов на вторинний ринок в нові будинки. Та й самим забудовникам будуватися нині непросто, бо попри те, що в Україні все більше будматеріалів вітчизняного виробника, вони зовсім не дешеві, адже сировину везуть з Європи. А логістика і ціни на паливо впливають на вартість майбутніх квартир. Є різносегментовим те, що виготовляється в Україні. Він є як економ-класу, середнього класу, так і досить є там вишукані речі на широкий, скажімо, гаманець.
Іноземні будівельні матеріали також, вони різних цінових категорій. Попри війну та труднощі, забудовники продовжують зводити висотки, а інвестори шукають, куди краще вкласти кошти. Є різні варіанти інвестування в земельні ділянки, інвестування в побудову нерухомості, наприклад, приватні будинки або багатоквартирні будинки, ну або в цілому купівля вже готових побудованих об'єктів, тобто тих самих будинків або комерційної нерухомості. Прогнозів, що буде з нерухомістю через півроку чи навіть один тиждень, зараз не може дати жоден фахівець, бо через війну, зовнішні чи внутрішні політичні фактори, інфляцію, ситуація може різко змінитися. Але принаймні більш стабільним залишається саме вторинний ринок нерухомості. Людмила Левченко, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина. Ще дві людини з Вінниччини отримали шанс на повноцінне життя. Їм пересадили донорські органи. Одному пацієнту пересадили печінку, а іншому – нирку. Операцію провела команда трансплантологів лікарні імені Пирогова та колеги з лікарні Феофанія. Рідні реципієнтів вдячні родині донора за таке непросте, але шляхетне рішення, яке врятувало двох людей, які все життя страждали на хронічні захворювання печінки та нирок. Вберегтися та виявити вчасно захворювання на рак. Жінки із невеличких громад можуть завдяки проєкту «Рання діагностика раку шийки матки у жінок в сільській місцевості», який впровадили на Вінниччині. Відтепер можна зробити забор цитологічного матеріалу під час візиту до свого сімейного лікаря. Саме цьому їх навчатимуть у рамках новоствореного проєкту. Перша група спеціалістів вже почала навчання діагностування та виявленню захворювання раку шийки матки. Першими, хто зможуть пройти обстеження, це мешканки Теплицької, Жмеринської, Могилів-Подільської та Іллінецької громад. В рамках проєкту планується надаватись допомога понад 5 тисячам жінкам. Усі лабораторні дослідження здійснюватимуться на базі Подільського регіонального онкологічного центру та клінічного центру інфекційних хвороб. Все менше і менше жінок мають можливість доїхати до обласного центру на огляд до фахівця для того, щоб пройти певну діагностику. В першу чергу те, що, на що ми звернули в проєкті увагу, це рак шийки матки. Справа в тому, що це та хвороба, яку, якщо вчасно діагностувати, вона може вилікуватись повністю, і жінка може жити нормальним, здоровим, активним життям. Активна молодь Сальника потрапила у двадцятку молодіжних команд, які готові змінювати Україну та впроваджувати нові ідеї для її розвитку. Вони вже пройшли навчання у досвідчених тренерів зі створення мотивуючого середовища, проєктного менеджменту, навчилися правилам комунікації для вирішення проблем у громаді та виграли 40 тисяч гривень для реалізації власного проєкту. Більше поговоримо з командою «Сальник Хаб Тім». Вітаю вас! Добрий день! Ви відкрили молодіжний простір. Що плануєте там робити? Ми, команда «Сальник Хаб Тім», лише за 5 місяців проєкту «Молодь в громаді» створили чудове місце для вільного, для культурного проведення часу для різних вікових категорій. Саме результатом спільної і наполегливої праці і є новий молодіжний простір. Багато зусиль, креативності і роботи вкладено для того, щоб молодь могла саморозвиватися, знаходити нові знайомства і цікаво проводити вільний час в сучасному облаштованому місці. Ми плануємо тут проводити надалі турніри з тенісу, з класичних ігор, також влаштовувати кіноперегляди. Настільні ігри будуть грати діти та молодь. Де брали ідеї та натхнення для створення власного проєкту? Ми поїхали на перший тренінг у Вінницю. Там нас навчили, як правильно опитувати молодь, а як правильно до них підійти. А потім ми приїхали назад у нашу громаду та попитали нашу молодь. І за результатами опитування ми зрозуміли, що не вистачає саме простору, там, де молодь може пограти, порозвиватися, поспілкуватися. Розкажіть про те, як реалізовували власний проєкт. Для початку, спершу ми приїхали до міста Тернопіль, де ми проводили навчання.
Ми вчилися писати проєктну заявку нашого проєкту, після чого ми її подали. МХП громаді прийняли її і надали нам 40 тисяч гривень. Також Калинівська міська рада нам дали співфінансування на 20 тисяч гривень для рекуператора. Після чого ми приїхали додому, почали шукати постачальників, в яких ми мали закупити потрібний нам товар та чекали від них потрібних документів. Після чого ми отримали ці документи і передали їх менеджерам МХП громаді. Потім ці менеджери оплатили наші товари. Через декілька днів вони приїхали, і ми почали облаштовувати наше місце. Буквально за 3 дні ми облаштували і були готові до відкриття. 8 листопада ми відкрили наш молодіжний простір. У нас було багато відвідувачів, і ми задоволені і дякуємо МХП громаді за наш проект. Під час відкриття голова громадської організації «Розвиток і добробут села Сальник» та Вінницька молодіжна рада підписала меморандум, результатом якого буде наша співпраця. Вони вже до нас приїжджали на відкриття, подарували нам гру «Вінницький пан», і ми плануємо до них приїхати в гості також. Зрозуміло. І розкажіть, будь ласка, що плануєте змінити в громаді? У нас є ще дуже багато ідей, які ми хотіли б втілити, тому ми надіємося, що влада нас буде підтримувати, допомагати. Наша ініціатива буде процвітати, влада також нас підтримує. Адже влада ще багато чого змінити, тому що розвиток молоді – це розвиток нашого майбутнього для нашої країни. Ми вам дякуємо. Дякуємо. Команда «Сальник Хаб Тім» була з нами на зв'язку. Вінницькі поліцейські стали помічниками Амура. Вони допомогли військовому освідчитись коханій. Автомобіль, у якому їхала його наречена Руслана, зупинила поліція для огляду. Дівчина розхвилювалася, але вже за мить замість хвилювання на її обличчі були сльози радості. Бо перед нею з'явився коханий з обручкою. І вона відповіла йому «так». Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!